Привіт, друзі! Сьогодні я вам поясню на власному прикладі, чим Польща краща від України. Я вже проживаю в Польщі близько 3 років, ну і можу вам сказати декілька варіантів, я їх вам сьогодні назву, чим саме Польща відрізняється від України і чому саме в Польщі краще жити для мене, ніж в Україні. Тому щоб це дізнатися, далі дивимось у відео. Напевно, кожен власник автомобіля зрозуміє мене, що в Польщі дороги досить відрізняються від українських доріг, так як в Польщі можна, в принципі, куди б ти не поїхав, чи мале село, чи невелике місто, або ж велике місто, то в більшості випадків дороги тут в нормальному стані, і можна швидко добратися до місця призначення, а не так, як в Україні. Ти 5 кілометрів можеш їхати 2-3 години. Ну і дорога, друзі, це ще не на першому місці біда. В Україні дуже низькі зарплати. Я пам'ятаю, як я 4 роки тому працював, тому що рік перед тим я ще працював в Ізраїлі, як в Польщу приїхав. Ну і хочу вам сказати, що місячної зарплати, заробленої в Україні, мені не вистачало, щоб прожити місяць, при тому, друзі, що я не платив за житло і я не платив за харчування. Ну і я мусив ще брати, щоб купити собі якийсь гаджет, або ж комп'ютер, або ж поїхати додому з роботи, мусив ще брати кредит. Ну і жив практично в кредитах. Мусив якось на 3 роботах, можна сказати, заробляти для того, щоб вижити один місяць в Україні. А якщо ти ще знімаєш житло десь в великому місті, ну і не маєш такого аж великого досвіду, щоб працювати на нормальній роботі, ти практично не виживеш. Ти знову повертаєшся до себе в село, як то кажуть, якщо в тебе немає голови на плечах. Ну і, звичайно, якщо ти маєш цю голову, то без корупції ти в Україні не розкрутишся. А якщо і розкрутишся, то і так тобі буде важко дихати, і різні інстанції в Україні будуть тобі просто душити тебе і не дадуть тобі розвивати твій бізнес. Я гадаю, друзі, що дуже багато українців, які проживають вже в Польщі, переїхали сюди, відкрили тут свій бізнес, саме у зв'язку з тим, що в Україні цих людей, які мали тут великий бізнес, ну, тобто в Україні мали великий бізнес, їх задавили корупцією, щоб вони давали хабарі, а вони не хотіли, і у зв'язку з цим вони ще й втратили цей бізнес, або ж їх накрили різні станції, які не дозволяли їм легально працювати своїм бізнесом. Також в Польщі інший менталітет. Ви скажете, та де там, поляки не дуже далеко втекли від українців. Я вам скажу так, що я вже проживаю 3 роки, і, наприклад, якщо десь хтось після 10-ї години тут вечора шумить, то відразу телефонують на поліцію або ж спочатку попереджують і так далі. Ну а якщо ж сусіди хочуть довше празнувати там якесь свято, тобто більше після 10-ї години вечора, то вони обов'язково прийдуть до сусідів і попередять їх, що буде шумно або ж галасно після 10-ї години. Ну і у такому ж випадку сусіди не будуть телефонувати в поліцію. І таким чином вони все вирішують, друзі, мирним шляхом. А в Україні як? Пошлють тебе куди подальше і все. Задзвониш на поліцію, невідомо, чи поліція у нас приїде. А якщо приїде, то вони нічого їм не зроблять. Тому що, самі розумієте, що, знову ж таки, взятка, тобто корупція в Україні присутня, і поліція як приїде, так і поїде. А якщо брати до уваги в Польщі корупцію, тут мало хто про неї говорить. Так, можливо, вона тут є, тому що я всього знати не можу. Але, як кажуть поляки, що якщо вона тут існує, то ніхто про це не дізнається. І крадуть тут в особливо великих розмірах. А в Україні крадуть все і показують ще й на люди. Тобто їздять на дорогих авто і тому подібне. Ну, ви самі прекрасно знаєте, як у нас політики, які при владі або ж працюють на державних посадах, на яких вони машинах їздять. Ну, звичайно, якщо політик не їздить на файній машині, а займає керівну посаду, то він довго в Україні не пропрацює. Ну і також ще одна болюча така тема в Україні є, чого немає в Польщі. Це, друзі, автомобілі. Ви самі знаєте, скільки приїхало з Польщі або ж з інших країн Європи до України автомобілів на іноземній реєстрації. І що тепер? Всім власникам таких подібних автомобілів закручують гайки. Чому? Тому що хочуть, щоб ці люди заплатили мито. Тобто вони спеціально зробили, наша влада, для того, щоб спочатку люди ввезли ці автомобілі або ж придбали їх в Україні, ну а потім закрили їм просто доступ до цих машин тим, що хочуть везти податок, щоб вони їх розмитнили, і чим більше тим податок, тим більше доходу буде у нашої держави, у тих керівних посад, які займають ці місця, які закони пишуть саме для таких автомобілів. Друзі, чесно, я не готувався і не планував знімати таке подібне відео, можливо, воно й не набере багато переглядів, але мені дуже прикро, що в Україні така ситуація. Дай Бог, щоб колись в майбутньому Україна нарешті
догнала Польщу і ще й перегнала. Адже ми в багатьох позиціях інколи любимо перемагати на різних змаганнях, але чомусь ми не можемо перегнати Польщу по тому нормальному житті, щоб місячної зарплати вистачало на те, щоб прожити. Я не говорю за пенсії. На пенсію може кожен сам собі заробити, і тут уже справа від легальної роботи. Але відносно того, щоб місячної зарплати вистачило в Україні для того, щоб прожити, не можу дочекатися, коли вже це станеться. Я, чесно кажучи, така людина, що мені немає різниці, в якій країні жити. Я можу будь-яку мову вивчити, мені це не складно зробити. Але я б хотів працювати в Україні.